Сьогодні Кабінет міністрів України ухвалює рішення щодо скорочення кількості державних податкових інспекцій вдвічі. З 311 до 161 однієї інспекції. Це перше і друге. До кінця поточного року ми проводимо скорочення як інспекції, так і скорочення особового складу. Тобто кількості інспекторів, митників і інших працівників Державної фіскальної служби. І окрім вдвічі скорочення кількості державних податкових інспекцій, ми на 17 тисяч скорочуємо кількість працівників Державної фіскальної служби. Третє. Як я почув з вашої доповіді, мова йде про набір нового керівництва Державної фіскальної служби на конкурсних і прозорих умовах. Вкотре нагадаю, що одна з основних податкових реформ сьогодні в країні – це реформа системи адміністрування податків. Це реформа, яка передбачає менше контактів з податківцями, спрощена звітність, і якомога менший вплив Державної фіскальної служби безпосередньо на підприємця. Це перший і самий важливий етап. І ті кроки, які вже були зроблені в Державній фіскальній службі, в першу чергу, це очищення Державної фіскальної служби відповідно до закону України про люстрацію, це правильні кроки у правильному напрямку. Не дивлячись на те, що практично за кожною людиною, яка була звільнена з лав Державної фіскальної служби, стояли політичні і інші інтереси, була проявлена політична воля. І накази про звільнення 45-42% вищого керівництва Державної фіскальної служби і 15% керівників в областях підписані. І ці особи є звільнені. Зараз нам необхідно набирати нову якісну Державну фіскальну службу. І тут міністр фінансів України разом з керівником Державної фіскальної служби особисто розробили реформу ДФС. Ця реформа підтримана нашими західними партнерами. І в рамках цієї реформи вкотре наголошую, пане Насіров, що у нас з вами стоїть завдання щодо експерименту по митниці і передачі митниць в управління ефективним західним компаніям, які мали відповідний досвід. Наскільки мені відомо, у нас залишився тиждень до того, щоб оголосити конкурс на залучення західної компанії до управління низки українських митниць. Це дасть можливість, перше, побороти корупцію, друге, побачити реальні доходи з цих митниць, і третє, розповсюдити цей експеримент на всю територію України.